що, ну коротше, на це реагувати не варто. Коротше, от така позиція нашої влади про те, що наших військових... Він дзвонить. Себе, в першу чергу, не кажучи вже про країну, бо зараз воїн, знаходячись там на фронті, не може захистити навіть себе, своє життя, не кажучи про наше. Для чого це все? Для чого була війна 6 років? Весь реванш відбувся під особистим контролем Володимира Зеленського. І значить він, як президент, як гарант Конституції, саме він відповідає за те, що зараз у нас ідуть на поступки агресору. У нас іде повна здача національних інтересів. Московської банди разом з Путіним. Валити до Ростова. Слава Україні! Себе, в першу чергу, не кажучи вже про країну, бо зараз воїн, знаходячись там на фронті, не може захистити навіть себе, своє життя, не кажучи про наше. Для чого це все? Для чого була війна 6 років?